Напружена, але контрольована, так військові називають нинішню ситуацію на Донбасі. За минулу добу жертв немає, водночас, за даними розвідки, нашим бійцям вдалося поранити щонайменше 6 бойовиків. І хоча ворог продовжує обстрілювати позиції українських військових, кількість провокацій зменшилась. Нині на лінії зіткнення зафіксовано з десяток порушень режиму тиші. На Луганщині ворог бив вночі. Мінометним дощем російські окупанти накрили оборонців Новотошківського та Кримського. Зі стрілецької зброї били на Маріупольському напрямку. Під вогонь потрапили захисники Мар'їнки, Водяного, Лебединського. Та найбільша напруга на околицях Донецька. І звідти спеціальний репортаж Анастасії Фетченко. Шахта Бутівка щодня у фронтових зведеннях. Тиша тут оманлива і будь-якої миті може перетворитися на сильний бій. Окупанти гатять по вже майже знищеній копальні, не шкодуючи арсеналу озброєння. Віталій буденно перераховує калібри, які використовують російсько-терористичні війська. З вечора починаються обстріли, все літає. І бувають і міни лежаться, і РПГ працює. Більшість із автоматів. Крупнокаліберні. Хлопець – один із наймолодших захисників Бутівки. У свої 19 уже рік на фронті. І хоч батьки були не в захваті від його бажання піти воювати, Віталій підписав контракт. Після зразу ліцею пішов, підписав контракт і пішов в армію служити за нашу рідненьку Україну, захищати батьківщину нашу. Перший сильний обстріл хлопець пережив тут, на шахті Бутівка. За кілька метрів від нього упав вистріл від ручного протитанкового гранатомета. Віталія врятувало те, що був в окопі. Скільки обстрілів пережив Андрій, уже й не порахує. Він на фронті з 2014-го. Щастя, Мар'їнка, Красногорівка. У Красногорівці був поранений, одужав і знову на передову. Давав присягу українському народу. Для мене це немаловажний факт. Я в этой стране родился, вырос. У меня друзья, жена, дети здесь. Андрій дивується, чому окупанти не припиняють гатити по шахті Бутівка, адже копальня вже й так перетворилася на купу цегли і залізяча. Кремлівські найманці намагаються зрівняти її з землею. Скоріше всього, що їм хочеться назад, забрати це все. У них навряд ли це все вийде. Шахта Бутівка зовсім поруч із окупованим Донецьком. Вона відкриває підступи до Авдіївки – міста, яке стало не по зубах проросійським бойовикам. Відстань же між нашими позиціями та ворожими – всього кілька десятків метрів. Тож українські армійці часто бачать і чують окупантів. Слышно, як вони розмовляють іноді. Там п'ють, вони деруться, іноді буває. Олег, крім того, що чергує, як усі, кухар. На його робочому місці ідеальна чистота і смачно пахне. Сьогодні у нас на обід борщ. Хлопці люблять борщ? Так, люблять. Просять часто. Він щодня намагається готувати щось різне. Часто варить те, що замовляють бійці. Аби хоч у такий спосіб наблизити, бодай трохи, дім, за який кожен тут воює. Анастасія Фетченко, Артур Турович, Андрій Білий-Іван. Факти. ICTV.